Москва готова до діалогу з Києвом. Очільник зовнішньополітичного відомства Кремля Сергій Лавров підтвердив, що його патрон не проти зустрітися з новим президентом України Петром Порошенком. Сам Порошенко заявив, що планує поїздку до Білокам'яної у першій половині червня. Порошенко, який до останнього не надто критикував Москву, заявляє, що Україна готує позови до міжнародних судів за втрачене майно у Криму. Яка реакція Москви на нового президента, запитаємо у Маргарити Ситник. Маргарита, що кажуть, власне, у Кремлі, маючи біля себе екс-президента? Вітаю. Ну, у Кремлі поки мовчать. Президент Путін не поспішає привітати Петра Порошенка з перемогою. А от спікер Держдуми Сергій Нарішкін та голова російського МЗС Сергій Лавров виступили майже з ідентичними заявами. У них вони говорять, що поважають вибір українців і готові до діалогу з Петром Порошенком і з іншими представниками української влади. Мовляв, Москві сподобалося вираз Порошенка про те, що Росія є важливою в стосунках з Україною. Натомість тут наголошують на тому, що не готові вести перемовини з Україною через посередників, а будуть говорити тільки напряму. Взагалі риторика і тональність Сергія Лаврова, зокрема, трохи змінилася, вона стала менш радикальною. Зокрема, з його коментарів щодо України зникли вирази «київська хунта» та «нелегітимна влада». Мы, как неоднократно говорил президент, готовы к диалогу с представителями Киева, готовы к диалогу с Петром Порошенко. Единственное, я бы очень не хотел, чтобы заявленная им готовность к диалогу обусловливалась некими оговорками, как в частности он упомянул, что будет готов к диалогу с нами при посредничестве Евросоюза и Соединенных Штатов. Натомість Лавров не утримався від критики перебігу виборів. Мовляв, вони не ідеальний варіант демократичного голосування, оскільки не всі кандидати дійшли до кінцевої дистанції. І крім того, голова російського МЗС назвав колосальною помилкою поновити проведення антитерористичної операції на сході України. І фактично повторив слова Лаврова президент-втікач, екс-президент вже Віктор Янукович. Його заяву розповсюдила за традицією російська інформагенція «Ітартас». Він засумнівався у легітимності виборів, бо, мовляв, у них не брав участь Схід України. Але жодного слова про власну легітимність не промовив і не наголошував на тому, що він живий. Натомість вже роздає поради новому президентові. Він радить Порошенкові вивести війська зі сходу України. Незалежно від того, в якому регіоні, який відсоток населення прийшов голосувати і який ви вибір зробили, я цей вибір, зроблений у найтяжчий час для нашої батьківщини, поважаю. Зазначу, що у Януковича спливає 90-денний термін перебування на території Росії, як усіх українців, які тут знаходяться, і щоб і надалі йому можна було знаходитися в Росії на законних підставах, він має мати поважну причину, наприклад, це може бути дозвіл на роботу, на навчання або лікування. Студія. Дякую, Маргарита. Маргарита Ситник про кремлівську риторику щодо нового президента України.